Не словами, а зброєю. Конфлікт між підлітками закінчився стріляниною. Така ситуація сталася у Дніпрі. А от у Синельниківському районі 31-річний дядько розбещував 5-річну племінницю. І соцмережами гуляють відео про розкішне життя ухилянтів. Застерігаємо, це російські ІПСО. Про все це у випуску. З вами Даниїл Ніколаєнко і це «Погляд» на резонансні події Дніпра та області. Коли настає ніч, що ви зазвичай робите? Скоріше за все, лягаєте спати. Проте для наркодівків Дніпра це, схоже, період найвищої активності. Так нещодавно патрульні помітили підозрілого перехожого у Самарському районі. Той побачив поліцейських, занервував і намагався втекти. Проте не вдалося. Правоохоронці зупинили та обшукали чоловіка. У нього знайшли 19 сліп-пакетів. На місце викликали слідчих, а любителя нічних прогулянок доставили до відділення поліції. А зараз запитання до всіх шанувальників авто. Який базовий арсенал вашої ластівки? Зазвичай це запаска, домкрат, аптечка та вогнегасник. Але деякі доповнюють цей перелік мішком із психотропами, як, наприклад, у наступній історії. Патрульні зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. Поліцейські вирішили перевірити машину. Як виявилося, недарма. Під сидінням знайшли мішок, у якому кермувальник ховав 27 сліп-пакетів. Тепер з чоловіком працюють слідчі. Психологи кажуть, всі пари сваряться. Це цілком нормально. Проте конфлікти закінчуються по-різному. Хтось ображається та потім не розмовляє з партнером тижнями. А хтось одразу спускає пар і відходить. А є й ті, хто здатен практично вбити кохану людину. Таке сталося у Царичанському районі. Між цивільним подружжям виникла сварка, під час якої жінка вдарила потерпілого ножем у груди. Нападницю затримали, а чоловіка ушпиталили. Така сама ситуація сталася у Павлоградському районі. Там також жінка вдарила свого чоловіка ножем у груди. Проте, на відміну від попередньої історії, потерпілий загинув. Нападницю затримали. Тепер 15 років вона проведе за ґратами. Уявіть ситуацію. Чоловік вступає до лав ЗСУ, з часом отримує звання сержанта. Не з чуток знає про дефіцит кадрів, але при цьому сам допомагає громадянам ухилятися від служби. Звучить абсурдно, а ось і ні. Така ситуація сталася у Криворізькому районі. Слідством встановлено, що командир взводу обіцяв своєму знайомому відстрочку строком на півроку. Допомога в ухилянстві коштувала 2000 доларів. Сержант, який надавав ведмежі послуги, затримали. Йому загрожує до 5 років в'язниці із конфіскацією майна. Проснувся, ухильнувся. Це новий тренд у соціальних мережах, де чоловіки призовного віку, які виїхали за кордон, хизуються своїм розкішним життям. Проте на перший погляд звичайні відео з TikTok можуть виявитися доволі небезпечними. Про те, яку загрозу становить нове російське ІПСО і як на нього навестись – далі у сюжеті. Такі відео зараз ширяться соціальними мережами. Назва тренду – «Будні ухилянта». Опа! Ухилянт! Щиназ! Проте, хоч і на перший погляд такі відео можуть показатися безглуздими та безневинними, але будьте уважні, це нове російське ІПСО. Про це заявили в Головному управлінні розвідки. Подібний контент швидко набирає перегляди та коментарі аудиторії, схвальні та критичні. Але дискусії під цими відео тільки просувають їх у тренди. Анонімність їхніх авторів та просування цього контенту організованими групами ботів свідчить про цілеспрямовану ворожу пропагандистську кампанію. Для подібного контенту також творюються народні пісні, у текстах яких завжди простежується основний меседж – героїзація ухилянтів. Проснувся, ухилюся! Мета таких роликів – розколоти суспільство та підірвати нову хвилю мобілізації. Такий вердикт винесли у Центрі протидії дезінформації. Псевдофлешмоб з хештегом «Ухилянт» – чергова ворожа ІПСО. Це класична технологія розколу суспільства, в якій використовується той же принцип, що і в технології розколу за мовою. Тільки в цьому випадку ворог розпалює ненависть, нівелюючи конституційний обов'язок. Лейтенант, керівник Центру
Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Чи бачили дніпряни такі ролики у соціальних мережах? Та чи вбачають у них небезпеку? Запитуємо. Бачили. І що ви про це думаєте? Як ви до цього відноситесь? Ну, це і ПСО, скоріше за все. Я вважаю, що це просто мем. Так. Да. Не більш того. Кажуть, що це може бути російським ПСО, як ви вважаєте? Яка різниця, якщо з цього можна посміятися? Ну, як бачите, багато хто з нас, з українців, чоловіків, хтось помоложе, хтось постарше, все-таки вірить цим хуліганствам, і хтось вже там, в корку мозгу думає, як переплисти річку. Тому дуже сильно шкодує. Як звичайні ролики можуть нашкодити українцям, пояснює психологиня Еліна Карепова. Коли люди дивляться от про там такі тіктоки, можуть бути два варіанти, да? Або крайні обурення, або якщо дуже втомилися, або і так не дуже хотілося в цьому всьому бути, то звісно там будуть можливо шукати якісь варіанти, як там щось з цим робити, втікати і так далі. Також психологиня дає поради, як не вестись на нові вкиди. Для цього потрібно поставити собі одне конкретне запитання. Навіщо це? Тобто, коли зараз є там певні меми, і вони там всюди, то це зрозуміло, що якась думка проштовхується. Яка це думка, да? І як вона зараз впливає, тобто чого вона так впливає. Да? Якщо з якоїсь інформації ми не можемо виділити чіткі факти, то, напевно, щось не так. Також фахівчиня наголошує – завжди перевіряти інформацію на перше джерело. Гуляйте містом і бачите компанію молодих дівчат. Можливо, вони фотографуються або просто вийшли подихати свіжим повітрям. Але ж ні, вони прийшли на перестрілку. Так у Дніпрі між трьома підлітками сталася сварка. Вони домовилися вирішити конфлікт біля кафе на вулиці Висоцького. Проте мирного рішення не було. І все закінчилося стріляниною. Дівчина 14 років відкрила вогонь зі страйкбольної зброї у свою опонентку. Як наслідок, 17-річну потерпілу ушпиталили. У неї діагностували забої від кульок в області шиї, попереку та лопатки. На нападниці відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Вирішити конфлікт не словами, а зброєю вирішили й інші дніпряни. Так, на Слобожанському проспекті між чоловіками виникла сварка. Під час неї один з учасників дістав стартовий пістолет і декілька разів вистрілив у землю. Проте в цій історії постраждалих немає. Правоохоронці встановили стрілка та вилучили у нього зброю. Вирішується питання про складання адмінпротоколу. Якщо загуглити найбільш небезпечні професії, ви побачите там посади пілота, пожежника, військовослужбовця, шахтаря та навіть журналіста. Проте тепер треба додати в цей перелік і баристу. І ось чому. В одній з кав'ярень Дніпра невідомий побив дівчину, яка там працює. Камери спостереження зафіксували, як чоловік зайшов до закладу, вдарив співробітницю по обличчю, а після просто пішов з місця подій. Тепер всі обставини з'ясовують правоохоронці. І остання історія з Синельниківського району, де на перший погляд нормальні родинні стосунки можуть виявитися всього лише прикриттям. Це новина про те, як 31-річний дядько розбещував свою 5-річну племінницю. Робив він це протягом 6 місяців. Для цього обирав час, коли інших дорослих вдома не було. Насильник залякував дівчину, аби вона нічого не розповідала. Врятувала дівчинку її мати, яка помітила пригнічений стан доньки і відвела її до психолога. Там і розкрилася жахлива правда. Так званого родича затримали, та невдовзі буде суд. А зловмиснику може загрожувати до 8 років ув'язнення. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.